Бюджет Дніпра на 2020 рік збалансований. Його формували з урахуванням планового збільшення мінімальної зарплатні та прожиткового мінімуму. Тож в середньому на 10% зростають усі соціальні стандарти. Водночас обсяг доходів міста менше, ніж торік, на 2 мільярди. Все через зміну фінансування пільгових категорій населення. Тепер частина коштів для них надходитиме напряму з держбюджету. Також Дніпру скоротили субвенцію на будівництво метро та медицину. В минулому році була субвенція 838 мільйонів гривень, а в цьому році тільки 200. У нас є субвенція тільки на перший квартал, на вторинну медичну варту. Це є велика проблема. Погана новина полягає у тому, що Київ відмовляється фінансувати підвищення зарплатні освітянам та медикам. Закон такий є, а коштів держава не виділяє. Дніпру на ці видатки не вистачає 2 мільярдів. Якщо ситуація не зміниться, закривати ці статті доведеться з бюджету розвитку міста. Хоча у Дніпрі ще сподіваються на порозуміння з Верховною Радою. Ми намагаємося кожен за своїми каналами переконати наших народних обранців, що необхідно все ж таки звернути увагу на ті проблеми, на ті питання місцевого самоврядування. Також у міста забрали надходження від акцизу на пальне. Однак планується, що власні доходи Дніпра навіть зростуть на 500 мільйонів. Тож розраховують на 10 мільярдів у дніпровському гаманці. Надходження мають забезпечити податки на доходи фізичних осіб, земельний та єдиний податок, що сплачують підприємці. Марина Дудник, Євген Хисний, новини 11 каналу.